Він приїздив сюди щороку і жив тут ціле літо. Але ми з кожним роком все рідше і рідше бачились. Торік я тільки раз ним стрілась випадково. О, скільки винесла я мук! Але вони ніщо були для його. За день перед його від'їздом ми стрілися над кручею за містом. Угледівши мене, він голову схилив. Постояв, повернув і зник. Розтав в тумані. А я стояла довго. Довго дивилась в яр і думала. І бачила в яру на дні якусь щасливу дівчину. В глибокім сні вона лежала, спокійна і байдужа. О, скільки винесла я мук! Бувало, я ходжу і жду, що ось він прийде. Або прийшла листа ким-небудь. Ні, даремно. Уже погасли скрізь огні. Поклались люди спати. А я ходжу і жду. Пригадую, колись, напівжартуючи, сказав він: «Давай умовимось і раз назавжди. Як ти вночі почуєш звуки флейти, знай, я хочу бачити тебе і жду. У літню тиху ніч, коли весь світ засне, далеко чути звуки флейти. І от, коли я часом виплачу всі сльози і розтягнусь, щоб вже лягти на ліжко, і ляжу, і забудусь, ту саму мить, немов і сні, полються звуки, наче хвилі. Тихше. Чуєш? Чуєш?»